Усі першокласники у Тернополі отримали свої перші підручники. У 23-й школі Тернополя розповідають, завезли книгу у школу ще наприкінці серпня. А вже з початку навчання у руки першачка потрапив новенький комплект книг. Новинкою цього року стали підручники з іноземної мови та природознавства. Ці предмети почали вивчати з першого класу. В школі кажуть, що дуже добре забезпечені підручниками учні молодших класів, а також школярі від 5 до 9 класу. Трудове навчання тільки немає у нас у 7 класі, а всі інші діти забезпечені. Старші 10-11 класи ми замовляли, там вже йдуть по рівнях, рівня стандарту, академічний рівень, профільний рівень, то там залежить від класів, які рівні, такі ми і замовляли, так нам і приходило. Ми могли навіть чекати до нового року, нового якогось підручника. Ну, в цьому році, слава Богу, ми отримали завчасно. Знайти потрібну інформацію у мережі інтернет для сучасних дітей не проблема. Особливо для старшокласників, розповідають у 23-й школі Тернополя. 10-ті класи 100% маємо. Правда, трошки 11-тих класів, але виходимо з того, що діти зараз дуже багато дітей користується саме з інтернету підручниками, так що незручностей для навчання дітей в цьому навчальному році забезпечення підручниками немає. Авторами нових підручників для учнів перших класів, які зараз розпочали навчання за новим державним стандартом початкової освіти, стали і тернопільські вчителі. Вчителькою нашою випущений підручник Трач Світлана Казимирівна. Ми гордимося нею, бо вона хороша вчителька з одного боку, з другого боку дуже хороша людина і золоті руки має. Тож підручник – то є її надбання і наша гордість.